Привіт, народ! У мене нова стрімінгова платформа. Можете мене привітати, тому що я вимогливий, так би мовити, користувач. Тим не менше, тема у нас буде сьогодні досить серйозна. Вона у мене давно накипіла, і я її вимовити, так би мовити, не можу вже, напевне, скільки, напевне, з третього разу я записую цей стрім. І мене постійно підводить глюк, це перемикання кадрів. Далеко не кожен, так би мовити, сайт працює коректно. Тож, припинила я вам плакатися про те, як мені погано живеться. Давайте поговоримо про те, як нам весело, скажімо так, живеться. Ось. Наша біда. Це, так би мовити, Андрій Єрмак і Володимир Зеленський. Я, якщо чесно, не розумію цієї всієї історії. Я довго на неї просто дивилася як глядач, і я не розуміла, а чого інші не розуміють. Є в мене такий бздень, тому що мені важко насправді вважати людей, даруйте, тупими. Є така справа. От попри те, що якраз мені закидають, ага, ти там вважаєш всіх тупими, даруйте, це мене треба сильно вивести. Я насправді, як можу, так і вважаю вас розумними, красивими, так би мовити, людяними, як можу, поки ви мені не доведете зворотнього. Оці два кадри, вони мені довели зворотнього, я вас вітаю. Тобто я дивлюся на них і розумію, що не можна дівчатка бути такими гарними. Не можна, на вас ж дивляться, всі, хто тільки можна. І ви оце в мене такі гарні. Давайте так. У нас з приводу цього тандему є зовсім різні думки. Перша група експертів вважає, що винен Зеленський. Я як історик можу сказати, що за все вигребе Зеленський. Я насправді, якщо об'єктивно дивитися на ситуацію, я насправді вважаю, що Володимир Зеленський, так би мовити, після своєї каденції, він буде якраз жертвою цієї всієї ситуації. Зараз він бере на себе основну тяглу масу, тому що він президент, йому, так би мовити, і карти в руки. Але Володимир Зеленський, як я дивлюся на його дії, він зовсім не розуміє гру і правила гри. І він же ж туди лізе і каже, що я все знаю, чувак. Так сильно наривається на проблеми. Прямо страшно наривається, і немає людини, яка б йому сказала: дурне ти ля, куди ти лізеш, президент ти наш, умовно легітимний. Якщо ти такий легітимний, то йди на вибори. Тобто, якщо уже у тебе є екзітполи, які там заміряють ці всі, так би мовити, оцю всю народну думку, то йди на вибори транспарантові в руки. Я подивлюся, який ти у мене легітимний. А вірити тобі на слово я як історик не буду, якщо чесно. І, так би мовити, Володимир Зеленський притягує за вуха Андрія Єрмака. Це, даруйте, взагалі на голову не налазить. Оця вся його історія. Тому що Андрій Єрмак по-хорошому взагалі ніхто в цій історії. От зовсім ніхто. Але у нас історія зараз буде закручуватися зовсім нехороша. Зараз. Ось. Забігаємо вперед. Андрій Єрмак. У нас, так би мовити, тінь товариша Сталіна. От попри те, що Володимир Зеленський, часто у нас, насправді, він не те, що асоціюється зі Сталіним, але явно, так би мовити, бере приклад з нього, він не один такий, насправді, хто косить під Сталіна. Під Сталіна у нас добре косить, як ви знаєте, Володимир Путін. Але я вітаю Андрія Єрмака з тим, що у нього повне співпадіння. От якщо Володимир Зеленський та Володимир Путін тільки намагаються бути схожими
на Сталіна, то, так би мовити, Андрій Єрмак ризикує пройти весь, так би мовити, політичний шлях товариша Сталіна. Тому що його історія якраз сильно схожа на товариша Сталіна. Я, знову ж таки, я не розумію, чим займаються мої колеги-історики. Тому що якщо ти вже історик, то даруй, ну я за те, щоб історик не лише знав предмет. Я знаю багато істориків, які чудово знають свій предмет. От просто куди краще, ніж я знаю свій предмет, тому що вони банально роками над ним, так би мовити, кипіли, не знаю, тренувалися вони довго були в цій темі. Я ж пахала в цей час. Ну, тобто, це я можу сказати, що я не знаю історію, враховуючи деякі там фактори. Ні, я мало того, що пахала, будучи дамочкою, так я ще маю розуміти історію і я маю розказувати, так би мовити, про принципи історичні. От якраз Андрій Єрмак у нас хороший, так би мовити, приклад історії, яку ми не вивчили. Ми мало того, що не вивчили Другу світову війну, можете подивитися вниз, так би мовити, погортати мій канал. Ми ще не вивчили приклад товариша Сталіна. І добре, якби росіяни не вивчили приклад товариша Сталіна, але народ ми також не вивчили приклад товариша Сталіна. Тому що, давайте я перейду, так би мовити, від презентації цієї всієї історії до банальної історії, яка буде в політичному аналізі в сучасності. Зараз. Ось, як у нас починалася ця вся історія. Звісно, у нас прийшла просто революція спочатку в Росію, потім у нас був уряд, так би мовити, тимчасовий, який дещо затягнувся насправді, але він вважається тимчасовим. Тобто більшовики до влади прийшли далеко не з першого разу. Ви не переживайте. І першим таким харизматичним лідером, який це все очолив, це був, як ви знаєте, Володимир Ленін. Але не забувайте про те, що Володимир Ленін, він, вважаєте, очолив оцю всю революцію, і його хвиля революції піднесла. От він зумів просто-напросто осідлати цю хвилю. Його заслуга, так би мовити, в усіх оцих революційних процесах, ну, така собі, насправді. Ну, тобто, перед ним були есери, перед ним були всілякі різні там люди, там було чимало течій, насправді, цій всій Росії дореволюційній, і навіть потім в революційній. Ну, тобто, більшовики у нас поглинули, по суті, есерів в підсумку. Ленін, зрозуміло, що боявся конкуренції. Ну, це як завжди буває, коли лідер слабкий. А чому Володимир Зеленський зараз випалює все навколо себе? Він слабкий лідер. Він про свою потужність буде розказувати Ульянову Леніну. Мені не треба. Але що робить у нас слабкий лідер? От він не знає, що він слабкий. Ленін у нас взагалі-то, я ж кажу, він ікона революції. Давайте подивимося на нього з цієї точки зору. Що він у нас ікона революції, і він взагалі-то, він насправді наскільки потужна те, що називається ікона революція, революції, що навіть в Китаї його назвали Ленін. Ну, було важко їм вимовляти Ленін. Тим не менше, він сильно заразив Китай, ну, тобто оцією всією революційністю. Але з точки зору того, як він розставляв кадри, це було, якщо чесно, та ще історія. Зараз. Ось. Справа в тому, що в його чисельну, досить таки різношорсну компанію затисався, як ви здогадалися, Йосип Віссаріонович, той, що Сталін. І він у нас був далеко не самим першим, чесно. Він з
відомий тим, що він випилював всіх друзів, але він, друйте, він взагалі така, знаєте, ну є термін політична тварина. От політична тварина це не Йосип Віссаріонович. Ну, тобто він близький до цього визначення, але це все ж таки не так. Тому що політична тварина, вона виживає сама по собі. І вона далеко не завжди, ну, вона може з'їсти іншу людину політично. Але оцей кадр, він просто, так би мовити, він звичайний тиран, можна так сказати. Але, знову ж таки, він безталанний тиран. Ну, є таке у нас діло. Коли у нас є, так би мовити, великі потужні дії до тиранії, а талантів нема, не спостерігається. Оце якраз у нас Йосип Віссаріонович. Ну, не було у нього талантів. І він почав виживати навколо себе всіх підряд, як ви знаєте. Це у нас історичний факт. Друзів значно поменшало навколо Йосипа Віссаріоновича. Ось. Це, так би мовити, Ленін, Сталін і Троцький. Це, так би мовити, ті, що залишилися. Це, треба сказати, ще доволі таки рання фотографія. Це, що вони всі притямні, всі живі. Це до того, насправді, було зроблено, коли відбулися чисельні події. Ви не переживайте, але справа в тому, що Сталін у нас почав різко набирати очки. Щоб ви навіть не сумнівалися. І він, випилявши буквально все політичне поле навколо Леніна, він у нас починає випилювати самого Леніна. Це те, чого не бачить, так би мовити, наш Ленін. Що так само, як Сталін випиляв всіх навколо Леніна, так само він може випиляти Леніна. Запросто. От у нього навіть око не моргне, щоб ви розуміли. Випиляє аж бігом. Але давайте я повернуся в кадр і зроблю невеличку рекламу свого князівства Романа. Подивіться, як я можу. Це історія про галицько-волинського князя Романа Мстиславовича. Він засновник галицько-волинського князівства, про що мало хто знає взагалі-то. Ну, я не скажу, що в українській історії історики знають насправді, але загальна кількість людей цього, як правило, не знає. Я один період свого життя любила всіх питати, а чи знаєте ви князя Романа? Мало хто знає князя Романа, на жаль, навіть у Львові, тому що зрозуміло, що я, будучи з Миколаївської області, могла не знати про князя Романа. А от людям важко насправді не знати деяким про батька немало небагато короля Данила. Так оце якраз ця історія. Тож цікавтеся історією. Обов'язково підтримуйте, так би мовити, мою творчу діяльність. Ми повертаємося безпосередньо до Йосипа Віссаріоновича. Зараз одну секунду. Ось. Наш Йосип Віссаріонович. Зараз. Ага, добре. Повертаємося уже зараз назад. Ми зробимо декілька кроків. Даруйте, народ. Нова програмка. Давайте я їх у зрізі знову покажу. Тож, Йосип Віссаріонович, скориставшись хворобою Леніна, він почав активно просувати своє ім'я. Пам'ятаєте історію про сталінізм-ленінізм? Це якраз звідси пішло. От у нас зараз сталінізм-ленінізм.
Да. І цього ніхто не помічає з великим рахунком. Що у нас відбувається така історія. У нас, по суті, зараз також двомвірат. Єрмаківство, Зеленівство. Так само і тоді був сталінізм, ленінізм. От ми якраз зараз в цьому проміжку історії. Я хочу сказати нашому Леніну, щоб він був обережнішим на поворотах, бо це вже, даруйте, не смішно, і це взагалі-то в його інтересах. Тому що Ленін, наприклад, не пережив Сталіна. Ну, окрім того, що він був віком трішки старший, це одна справа. А з іншого боку, що Сталін зрозуміло, що повністю закопав Леніна. Він так його обігрів у своїх обіймах, що бідолашний Ленін не мав змоги навіть ворухнутися. І хоч Леніна не сильно шкода, але це політика, це гра, і це гра досить серйозна. Не варто недооцінювати політичну гру, бо такі маневри обійдуться вкрай. Ой, ну мало того, що вам можуть голову відірвати. Це ж від вашої діяльності або бездіяльності можуть постраждати люди. Чим небезпечна політика як гра, якщо на неї так подивитися. А тепер давайте подивимося на нашого Єрмака. Вже з того, що він витворяє. Зараз я просто не можу їх перегорнути. Ось. Що дозволяє уже безпосередньо Зеленський Андрію Єрмаку? Ну, практично все. Це, даруйте, російською це називається вкрай безпечна поведінка. Ну, є таке російське слово безпечне. Я не знаю, який знайти аналог української мови, коли що напишіть. Я ж не маю нічого проти. Ну, словом, він сильно грається з вогнем. Оці зустрічі Єрмака з Блінкіним. Ну, взагалі його відрядження в США. Та по якому праву ви мені поясніть? Що значить Володимиру Зеленському так хочеться? Мені також багато чого хочеться. Це взагалі неприпустима політична діяльність. Взагалі-то в будь-якій цивілізованій країні, ну, Володимира Зеленського, напевно, вже б за це вдягли кайданки, чесно. Жодна європейська країна цього б не терпіла. А в нас Єрмак чудить, як хоче. І це ж не тільки Блінкін. Я просто підібрала три кричущі, так би мовити, історії. Ось у нас цей саміт миру, або ще Папа-Римський, окрема історія. Але на саміті миру, от подивіться, от мені чим подобається ця фотографія, ну, тобто тут явний двомвірат. Тобто хлопці навіть не шифруються. Це взагалі як? Це взагалі куди? Це просто неприпустима ситуація. І це все, так би мовити. Він президент, ну, Володимир Зеленський, прости господи. Я говорила про те, що його президентство взагалі-то треба довести, що не може президент сам собі малювати строки. Це все неприпустима діяльність. На це його взагалі ніхто не уповноважував. Він має як мінімум пояснити свої дії, а він сильно гарний, він не пояснює. І він мало того, що він не пояснює, він ще волочить Єрмака на міжнародний захід. Взагалі клас. І те, що робив Єрмак там, це на голову не налазить. І окремий пункт. Давайте, щоб я вже вам під фінал показала оцю знамениту фотографію, коли Єрмак затисався ще сюди. Чого він туди затисався? Це просто неприпустима ситуація. І скільки люди не кажуть Володимиру Зеленському, що, будь ласка, тримай свого Єрмака тихо в офісі і навіть не впускай на люди. Тому що Єрмак, по суті, він не має права виходити з офісом. Тобто його
всі повноваження закінчуються в офісі президента. От нехай із офісу президента навіть кроку не робить. А він же ж де тільки не ходить. І це вкрай кричуща ситуація. Тому що Володимир Зеленський по факту дозволяє багато чого Єрмаку. І так я розумію, що він буде за це відповідальним. Цілком і повністю. Якщо Володимиру Зеленському так подобається, транспарант йому в руки. Чесно. Я не маю нічого проти, якщо Володимира Зеленського за це повісять на арці дружби народів в кінці його каденції. Хоче так Володимир Зеленський, знову ж таки, нема питань. Зовсім. Ні дня, ні разу. Просто нехай пам'ятає, що його вибрики, вони не безкоштовні. Історія з Єрмаком, вона також не безкоштовна. Прайс йому пред'являть, може нехай навіть не сумніватися, йому це каже як історик. Такі фінти у нас ще трішки трималися в середні віки. От даруйте, Володимир Зеленський переплутав часову шкалу. І це вкрай неприпустима ситуація. І гірше за все те, що цьому всьому толерує українське суспільство. І українська медіасфера. Тобто українська медіасфера мовчала в тряпочку цілий рік. Далі вже, ну треба сказати, цілий рік, перший рік активної фази війни, не сильно виступала навіть я. Тобто ми всі переживали за воїнів, це так, але у нас є ломи, або принаймні люди, які намагаються бути ломами, ну, лідерами думок. І вони, якщо їм дорога політична діяльність, от якраз вони мали б сказати, що Володимир Олександрович, не війшли ви далекою дорогою, якщо ви зробите неправильно так, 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 так і так. Вам буде те і те. Володимир Зеленський, звісно, має право сказати, що ні, я з вами не згоден, я зроблю те і те. І ломи мають йому відповідати, ах, ти не зробиш так, то ми тобі зробимо так. І ця розмова може продовжуватися до безкінечності, тому що це політика, це окрім того всього, що ми тиснемо один на одного діями, ми ще тиснемо один на одного безпосередньо цими словами. І не путайте те, що я сильно не люблю, коли у нас, так би мовити, своя думка перетворюється просто в пустопорожню балаканину. От забалакувати проблему не треба. Треба мати в своїй голові думку і треба вміти її доносити. Почитайте грецьких філософів, я рекомендую. Тому що грецькі філософи вважали, що жінка має народити дитину, і так само, як жінка народжує дитину, так само і чоловік народжує думку. От раджу всім колегам, своїм чоловікам народити врешті думку, а то я щось не спостерігаю. Ну як, я не можу сказати, що це повна нульова сфера, але людей, які мають свою думку, ну правда мають свою думку, можна перерахувати на пальцях зараз в українському ютубі. У нас вкрай погана ситуація. Вкрай погана. І з цим треба щось робити, тому що якість політичної культури в тому числі впливає на те, а яка у нас політична обстановка. Чи є у нас важелі впливу на президента, щоб він не робив оцю всю фіганю. Тому що толерувати президенту в такій ситуації – це просто неприпустима ситуація. Ну, тобто це мало того, що погано сказується на країні просто в мирний час, а ми ще в війні. У нас і так проблема так от вище даху, тим не менше ми ще толеруємо, так би мовити, оці всі вибрики Володимира Зеленського і його Єрмака. Да, немає слів, одні вислови. Добре, народ, на цьому не все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій ютуб-канал. Підтримуйте ЗСУ обов'язково, люблю, цілую, бувайте, па-па, сподіваюся, зі стрімом у мене буде все добре. Па-па!